На головному марафоні країни ти можеш бути будь-яким. Швидким чи повільним? Балакучим чи мовчазним? Усміхненим чи втомленим? Кумедним чи стриманим? Але коли ми разом, ми спроможні на неймовірні речі. 12-13 жовтня. Обирай свою дистанцію та виходь на старт Київського марафону незламності. 50% прибутку передаємо на закупівлю техніки для ЗСУ через платформу United24. Разом сила. Давайте бігти разом.